Так виглядає місце укусу кліща. Це якраз той випадок, коли кровосос був носієм хвороби Лайма – борреліозу. В інфікованого відбувається ураження нервової системи, шкіри та суглобів. Щоб не отримувати таке довготривале лікування, потрібно зразу звернутися до лікаря-інфекціоніста і отримати екстрену профілактику антибіотиком. В залежності там є різні схеми від одної-двох діб до п'яти діб максимум, чи потім не лікуватися довготривалим антибіотиком. Недуга може проявитися і не одразу, але щоб знати напевно, варто вже витягнутого зі шкіри живого кліща віднести для аналізу. Якщо кліщ вже мертвий, вже, чи відпав, чи він десь знайшли на підлозі, то такий кліщ також не піддається аналізу, тільки живий. До Хмельницького травмоцентру щодня звертаються люди з укусами кліщів. Медики кажуть, комаху найлегше витягнути, коли вона щойно присмокталася. Тримаючи за хвіст, потрібно прокрутити кровососа за або проти часової стрілки. Це можна зробити і у домашніх умовах. Головне, щоб у шкірі не було залишків кліща. Якщо він тільки в свіжому випадку довго часу не прийшло, він не встиг, як говориться, сильно прикріпитися до тіла, до шкіри, до шкірних покрівів, то він можна акуратненько, легенько пінцетом і витягнути. Ну, якщо вже довгий час пройшов, наприклад, більше суток, то він вже міцно тримається шкірного покриву, то його з пінцетом не витягнеш. Тільки треба дуже обережно викручувати. А от так званих енцефалітних кліщів, після укусу яких може відбутися ураження мозку, на Хмельниччині нема, запевняють у травмоцентрі. Хоча загалом нині констатують суттєве збільшення випадків ураження кровососами. До слова, цьогоріч атакувати кліщі почали ще з березня. І якщо раніше вони полювали лише у лісах та садках, то зараз зустрітися з кровососом можна і у себе на подвір'ї. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.